Чим ближче до зими, тим холодніше стає на вулиці, і люди шукають способів, щоб зігрітися. Один із таких способів – пункти обігріву, які працюють при медичних закладах міста. Денні пункти обігріву працюватимуть у всіх міських поліклініках – 1-й, 2-й, 3-й, 4-й та 5-й – з 8-ї години ранку до 18-ї години вечора. Тому при потребі погрітися можна звернутися в один із цих медичних закладів. Вони звертаються в реєстратуру, в реєстратурі працівники проінструктовані, вони знають, що робити. І в невеличкому там приміщенні є у нас облаштований такий куточок, там є, можна підігріти, заварити кип'яток, приготувати чай, є печення, цукор, ну таке. Може людина посидіти трошечки, відпочити, якщо зігрітися, одним словом. При потребі зігрітися у вечірньо-нічний час слід звертатися у цілодобові пункти обігріву. Такі в Івано-Франківську працюють у 3 медзакладах – центральній міській клінічній лікарні, міській клінічній лікарні номер 1 та у будинку нічного перебування. Людей, які звертаються у такі пункти, не лише зігріють, але й за потреби обстежать. Звичайно, спочатку вимірюється температура, при необхідності оглядає лікар-терапевт. Якщо є якісь інші скарги, наприклад, травма чи якийсь біль в грудній клітці, в животі, робиться певні обстеження, УЗД, рентгени, все практично цілодобово можна зробити. Якщо ж проблем зі здоров'ям немає, то людина може залишатися у пункті обігріву стільки, скільки їй потрібно. І хоч, здавалося б, температура повітря ще не надто низька, а послугами пункту обігріву мешканці міста вже скористалися. Було 3 чоловік, які отримали допомогу, напилися чаю, ну і зігрілися. В період того року, за осінь, зиму і весну, було десь приблизно 77 чоловік, які зверталися за такою допомогою. Пункти обігріву також працюватимуть у районних центрах області. Про їх наявність люди зможуть дізнатися з відповідних вивісок у локаціях розташування пунктів. Андрій Соломка, Денис Довган, телерадіокомпанія «Раї».